Доброго вечора. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині. На Миколаївському тепловозоремонтному заводі відновили черговий БТР. Це повністю капітальний ремонт. Там і двигателя, і ходова частина, і трансмісія. Тобто там много-много по ньому було питань. Миколаївщина отримала від Євросоюзу два гранти. Кошти від одного з яких підуть на фінансування лікарень. Тут дуже хороший персонал. Правда, відзивчиві, добрі люди. Вони, по крайній мірі, не знаю, мені до них претензій немає. Завжди підійдуть, спросять, як ти себе чувствуєш. Під час 47-ї сесії міської ради було прийнято рішення про повернення старої назви центральної площі міста. На сході України встановилося псевдоперемир'я, за яке країна платить життями своїх громадян. Про це заявив президент Петро Порошенко в ефірі німецької телекомпанії ZDF. Президент України Петро Порошенко зазначив, що мир можливий лише після реінтеграції окупованих областей шляхом мирних переговорів і виведення російських солдат з українських територій. Наразі ж, з моменту підписання в Мінську домовленостей про припинення вогню, загинули 83 українських військовослужбовця. Більш ніж 400 були поранені. За його словами, загальна кількість російських військовослужбовців, які знаходяться на Донбасі, становить 11 тисяч осіб. Глава держави впевнений, що, незважаючи на підписані Мінські угоди, кількість російської зброї і військ на окупованій території лише збільшується. Особливо помітною є концентрація військ Російської Федерації поблизу Маріуполя. У зв'язку з цим президент назвав цей напрям головним пріоритетом на лінії оборони. Денис Іванов, ТНМ. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони підтримав законопроєкт щодо звільнення від мобілізації наукових працівників. Про це повідомив автор проєкту про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію народний депутат Олег Барна. Депутат переконаний, що це дозволить зекономити значні бюджетні кошти, оскільки не потребує додаткових витрат на виплати для прийняття на роботу нових науково-педагогічних працівників. Тому що за мобілізованими науково-педагогічними працівниками буде зберігатися заробітна плата за місцем роботи до мобілізації. І впродовж теми ювілейну 50-ту машину для наших військових відремонтували працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Сьогодні БТР-80 передали бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади. Навесні минулого року завод став відомим саме завдяки допомозі армії. Відтоді в його цехах відновлювали, інколи буквально з нуля, БТРи та БРДМи, бронювали вантажівки та менші авто. І це вже 50-та машина. Іменно цей БТР у нас вже другий раз. Перший раз він у нас був где-то осінню прошлого року. Він тоді прийшов з АТО, ми його підготовили, благополучно відправили. От він відвоював. Вернулся опять на ремонт. Но сейчас пришлось сделать такой уже в большом объеме достаточно ремонт. Это полностью капитальный ремонт. Там и двигателя, и ходовая часть, и трансмиссия. То есть там много-много по нем было вопросов. Допомагали у проведенні ремонту волонтери з народного проекту. Надали частину деталей. Найближчим часом цей БТР попрямує до зони АТО. Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина отримала від Євросоюзу грант на реалізацію двох проєктів допомоги тимчасово вимушеним переселенцям з Донбасу та Криму. Сума виділених коштів понад півмільйона євро. Більша частина піде на закупівлю до дороговартісного медичного обладнання та спеціалізованих препаратів для лікування хворих на цукровий діабет та ниркову недостатність. Що таке боротьба за життя, родина Крацових знає не з чуток. Олена та Віктор були вимушені покинути рідний Луганськ. Тимчасовий прихисток молоді люди знайшли у Миколаєві. Коли вирішували побутові проблеми, у чоловіка загострилась хвороба – ниркова недостатність. В терміновому порядку Віктора направили на гемодіаліз. Тут дуже хороший персонал. Правда, відзивчиві, добрі люди. Вони, по крайній мірі, не знаю, мені до них претензій немає. Завжди підійдуть, спросять, як ти себе чувствуєш. Гемодіаліз – процедура дороговартісна. Один сеанс пацієнтові коштує близько 2000 гривень. Така сума для родини переселенців непідйомна. Аби жити далі, Віктор їздить до лікарів тричі на тиждень. Гемодіаліз у нас йде около 4 годин. З тим, щоб приїхати туди, уїхати назад, по суті, півдня для того, щоб поїхати на один сеанс гемодіаліза.
Процедура гемодіалізу життєво необхідна для таких пацієнтів, як Віктор. В обласному центрі цю допомогу отримують сотні хворих. Це люди, які потребують особливої уваги, особливої допомоги. Тому ми мусимо, і ми це робимо, приділяємо їм особливу увагу. І, звісно, що це стосується і охорони здоров'я, і надання якісних медичних послуг. Медики говорять, кадровий потенціал є, втім, не вистачає медичного обладнання для надання якісної допомоги важкохворим пацієнтам. Відтак, грошове вливання від Європейського Союзу – це суттєва підтримка. Регіональна політика – це, прежде всього, інвестиційна політика. Но інвестиції не тільки в інфраструктуру, а теж, прежде всього, в людей. Вже розроблена чітка концепція, куди витрачатимуться кошти з Євросоюзу. Насамперед, це медична сфера, придбання обладнання, витратних матеріалів, інсуліну, а також проведення ремонту приміщень. Термін реалізації проєкту на Миколаївщині – півтора року. Все, що буде відбуватися в обласному центрі, зв'язано з цим проєктом, з отриманням гранту, з його реалізацією, з улучшенням умов для переміщених ліц і так далі, буде 100% варіанті оказуватися содействие со стороны городской власти. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Кабінет міністрів України затвердив перелік миколаївських підприємств, котрі незабаром мають стати приватизованими. Сьогодні список був оприлюднений на сайті Кабінету міністрів України. Загалом до переліку потрапило понад 300 підприємств. На Миколаївщині ж приватизуватимуть деякі порти, Чорноморський суднобудівний завод, Теплоелектроцентраль та Обленерго. Перед процедурою приватизації розпочнеться підготовка як самих компаній, так і штатного розкладу до можливих змін. Крім того, відбуватиметься продаж 100% акцій лише ТЕЦ та портів. Державна частка Миколаївобленерго стане меншою на 70%, а в ЧСЗ – на 9,64%. До переліку ж підприємств, які приватизація не торкнеться, потрапили Миколаївський торгівельний порт, спеціалізований порт Октябрьськ, а також Зоря-Машпроект. Денис Іванов, ТНМ. 13 травня на Миколаївському бронетанковому заводі почала діяти робоча група Державного комітету «Укроборонпром». Колектив підприємства на тлі нещодавних звинувачень на адресу виконуючого обов'язки директора зібрався в обідню перерву, щоб заявити про підтримку діючого керівника. Ініціатори стверджують, що виконуючий обов'язки директора до організації зборів трудового колективу не мав жодного відношення. Це було бажання працівників. Слухи йшли по поводу, що приїхала комісія о зняті директора. Тому трудовий колектив і зібрався, щоб вияснити всі ці питання, щоб розставити, як говориться, точки над «і». Я вважаю, що в нашому государстві люди мають право висказати своє мнення. Може бути, хтось до них прислухається. У працівників було багато запитань до представників концерну «Укроборонпром», до якого, власне, входить Миколаївський бронетанковий завод. Фахівці підприємства зі стажем пам'ятають багатьох директорів. Роками на заводі накопичувалися борги із зарплати, скорочувався колектив. Тому позитивні зміни, що відбулися на підприємстві після повернення навесні минулого року Олександра Швеця, колектив пов'язує саме з ним. Люди не розуміють, чому концерн терпів тривалі прості підприємства і не втручався. А тепер, коли завод завантажений, працівники вчасно отримують гідну зарплатню, їх робота і особа керівника привернулись стільки уваги. У свою чергу, представники робочої групи «Укроборонпрому» нагадують про численні борги підприємства перед іншими структурами. Щоправда, ці борги з'явилися не сьогодні. Висловлюють претензії щодо порушень термінів виконання робіт заводом, неоптимальності організаційної та фінансової діяльності, або й навіть зловживань. Ми прийшли сюди допомогти, оказати допомогу, не стояти возле станка. А ми вас просимо определити, чому направлення вашої діяльності. Наш директор, ми йому довіряємо. Ради Бога, ви довіряєте. Ну ми після нашої перевірки об'явимо ось тут наш результат, і тоді ви приймете рішення. Довіряйте, довіряйте. Звучали і претензії до «Укроборонпрому» від працівників заводу. Мовляв, через заорганізованість цієї структури та непродуманість тендерів, навіть купівля рукавиць чи паяльників перетворюється у тривалий і виснажливий процес. Ми вас просимо, допоможіть директору нашому
чтобы были, не было нарушений ни экономических, никаких. Это наша основная задача. Вот, пожалуйста. И передайте в Укроборонпром, чтобы они помогали нам. А директор, контролируйте, что хотите, делайте, чтобы было нормально. Не надо нам менять директор. Мы уже вот так их наелись, этих директоров. У нас было больше, чем у вас, наверное, руководство в Укроборонпроме. Мы хотим работать. Вот и все. Зрештою, після насиченої дискусії працівники заводу попрямували до своїх цехів, а представники Укроборонпрому продовжили свою роботу. Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Головній площі Миколаєва повернуто історичну назву Соборна. Таке рішення ухвалили депутати міської ради на засіданні 47-ї сесії. Дискусія в залі з приводу того, повертати чи ні головній площі Миколаєва її історичну назву, була досить тривалою і бурхливою. Міський голова, заохочуючи депутатів до прийняття рішення, назвав його історичним і пообіцяв докласти всіх зусиль, аби вже цього року розпочати її реконструкцію. Тот городской совет, который это сделал, войдет в историю. Войдет в историю. Є такой унікальний шанс. Чтобы каждого из вас помнили, как людей, которые вернули утрачено и еще реконструировали площадь. Однак думки депутатів розділились. Одні цілком погодились, інші просили не поспішати з таким рішенням. Згадали і про обіцянку міського голови відновити пам'ятник Леніну і повернути його на місце. І зачем сьогодні потреба все рушить, я не знаю, що це Некоторые думают о том, что сегодняшнее решение для жизни города что-то совершенно необычное, такое революционное, крамольное. Депутати, захопившись обговоренням цього питання, навіть не з першої спроби його ухвалили. Юрію Гранатурову довелось вдруге ставити його на голосування. Більшістю голосів, 51 за, рішення було прийнято. Міська рада вирішила повернути площу Леніна, історичну назву Соборна площа. З метою архітектурного перетворення Соборної площі виконавчому комітету Миколаївської міської ради оголосити та провести відкритий архітектурний конкурс «Два тури» на кращу проєктну пропозицію реконструкції Соборної площі. За 51 рішення прийнято. На сесії міської ради депутати затвердили Євгена Шевченка на посаді заступника міського голови. Він був виконувачем обов'язки з грудня 2014 року. Прийшов, можна так сказати, стажування, відповідає всім вимогам державного службовця, рекомендує на затвердження заступника міського голови. Однак були і незгодні з такою процедурою призначення. Я не бачу ніякої проблеми в тому, чтобы спокойно по процедуре вынести кандидатуру зама городского головы, опять же не привязываясь к личности господина Шевченко, и проголосовать ее по процедуре. Нормативно-правові акти індивідуальні дії, крім внутрішніх організаційних питань. Це є внутрішнє організаційне питання, що підтвердили юристи. Євген Шевченко має вищу освіту, закінчив Національний аграрний університет в Києві за фахом менеджер-економіст. На посаді опікуватиметься гуманітарною сферою. Дискусії так виснажили депутатів, що після перерви більшість із них до залу не повернулись. Тому через відсутність кворуму сесію перенесено на вівторок, 19 травня. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, ТНМ. І сумна новина надійшла до нашої редакції. Пішла з життя наша колега, журналіст, радіоведуча Наталя Лектей. Майже 14 років вона працювала на радіоканалі Миколаїв. Її друзів, радіожурналісти і досі вважають Наталю однією з найкращих ведучих, яка працювала поряд з нами в ефірі. Спілкування з радіослухачами, а згодом сім'я, чоловік та два сини – допомагали їй роками боротися з жахливою хворобою – саркомою обличчя. На жаль, хвороба виявилася сильнішою. Днями Наталі не стало. Їй було лише 37. На Миколаївщині розпочалися дні грузинської культури. Митці та представники діаспори намагалися показати красу і національний колорит цієї країни молодшому поколінню у загальноосвітній школі номер 22.
Миколаївська область – одна з найбільш багатонаціональних в Україні, де всі представники національних меншин проживають у мирі, дружбі, злагоді та взаєморозумінні. Наша ціль – утвердити, возрождати нашу культуру, доводити до нашої культури, наших традицій, нашої історії, о нашій дружбі з українським народом, з русським, з усіми народами, проживаючими на Україні, в Миколаєві. Ірина Кріхері вважає своєю батьківщиною Україну, проте сама родом із Грузії. Давно займається текстилом. Найбільшою гордістю вважає власноруч зроблених ляльок, одягнених у національний костюм. Їх вона і продемонструвала на виставці. У мене виник інтерес к изготовлению этих моделей, потому что мне не безразлично взаимоотношения разных культур, разных народов. Хочется мира, чтобы народы жили объединенно, в взаимопонимании, в согласии, без всяческих претензий, без расприй. И объединяя различные народы, я воплотила это в творчестве. Фотохудожник Ігор Єрмолаєв продемонстрував свої роботи, які були зроблені кілька років тому під час подорожі у Грузію. Говорить, спогади лишилися не тільки від неймовірної краси природи, а й від людей з великим серцем. Вони зберігали нравственність, зберігали людські качества, приємственність поколінь. Вот, знаете, пресловутое грузинское гостеприимство, это действительно не на словах, оно на деле. Совершенно постороннего человека могут приютить, обогреть, подвести. Школярі зацікавилися роботами майстрів. Деякі навіть виявили бажання неодмінно побувати у Грузії. Мені дуже понравилась природа Грузії, храми різні. Я ще не знаю, зараз це тільки буде починатися, але посмотрев фотографії, дуже понравилось. І кукли ці, інтересно, що за ними кроється, тому що, мабуть, не просто так. Они сделаны. Ну и я бы не против бы поехать туда, посмотреть. У меня есть подруга, она из Грузии, тоже в этой школе учится. Она рассказывала, насколько там красиво, и посмотрев эти фотографии, реально меня очень впечатлило. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщини. Життя Марії вже в Миколаєві. Культовий український письменник Сергій Жадан презентував у нашому місті свою нову поетичну збірку. В цій книзі, написаній як щоденник у незвичному жанрі публіцистичної поезії, автор намагається знайти відповіді на болючі питання української сучасності. І, зокрема, на те, чи можливий мир на палаючому у вогні війни Донбасі. Стан війни, він, в принципі, неприродній. І в цій війні я не зовсім впевнений, що можливо якесь воєнне вирішення його, цього конфлікту. Тому, очевидно, слід рано чи пізно буде починати шукати це примирення, точки його можливості, його шукати якісь початки діалогу. А наскільки це можливо, мені, чесно кажучи, важко сказати. От коли чуєш такі розповіді, чуєш про те, що там роблять із полоненими, як до них ставляться, як вони один до одного ставляться, чесно кажучи, з'являється щоразу більше питань, на які просто немає відповіді. Сергій Жадан народився в місті Старобільськ на Луганщині. Ще з 10-15 років тому він активно намагався популяризувати на своїй батьківщині українську культуру. Але, на думку письменника, держава як тоді, так і нині не мала і не має чітко окресленої культурної політики. Більше того, українські літератори не поспішали зустрічатись зі східняками, не вбачали у тому творчої перспективи. Надзвичайно важко туди було затягнути українських митців. От не їхали вони туди. От для них вважали, що це Донбас, щось таке закрите, що краще не чіпати, тому що там нічого цікавого немає. Є така річ, і ці претензії справді можна до когось там висловлювати. Втрачений час неможливо повернути, але завжди можна почати спочатку. Сергій Жадан зі своїм видавцем вирішили організувати потужний тур трьома десятками міст України, презентуючи збірку «Життя Марії» та репрезентуючи сучасну українську літературу як основу духовного об'єднання нації. А в майбутньому, на базі цього маршруту, вони планують створити сталу мережу творчих осередків, котрі займатимуться організацією літературних вечорів для тих прозаїків і поетів, які виявлять бажання поспілкуватись зі своїми читачами наживо. Володимир Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок. В миколаївській родині народилася трійня. Всі хлопчики вагою понад 1,5 кілограма та зростом 37 сантиметрів. Вітаємо щасливих батьків з поповненням. А я прощаюся до наступних зустрічей в ефірі та бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня. Продовжить ефір прогноз погоди, тож на все добре.